27 січня 1790 року народився Петро Гулах Артемовський, український письменник, вчений, випускник Харківського університету. Пізніше він став ректором рідного закладу. 28 січня 1930 року почалося будівництво Харківського тракторного заводу. 29 січня 1805 року відбулося урочисте відкриття Харківського імператорського університету. Перших студентів назбиралося аж 54 особи. До речі, за радянських часів заклад носив ім'я Максима Горького. У 1988 році його назвали на честь Жовтневої революції та Дружби народів. І тільки у 1999 році університет став Харківським національним університетом імені Василя Назаровича Каразіна. 31 січня 2010 року помер наш співвітчизник Сергій Коротков, відомий музичний критик, музикознавець, журналіст.